Сертифікат права власності на землю ще не означає, що ви можете вільно нею розпоряджатися. Ймовірно, це одна з причин, чому в Україні з понад 40 тисяч фермерів залишилося майже вдвічі менше. Тому у них викликає супротив одна з останніх постанов номер 413, згідно з якою державною землею у майбутньому зможуть розпоряджатися органи місцевого самоврядування. При цьому половина згаданих фермерів має саме такі паї. У моєму господарстві є у приватній власності 33 гектари, 20 гектарів. Маємо фермерське господарство, яке ми хотіли зараз зробити розпаювання між членами фермерського господарства і приватизувати. Так нам поки що не дозволено. Чому? Питання чому? Відповідь така, що постанова поки що теж наложила мораторій на рух землі. Скажіть, будь ласка, якщо ви маєте пальто, ви його зносили, хочете його продати, чи маєте право? Як розповідає експерт Олександр Соломко, для власників землі, по суті, не має бути перешкод з її обігом. Навіть при земельних реформах. Питання в іншому. Для запровадження змін немає умов, тільки відсутність кадастру може призвести до різного роду махінацій. Якщо у пані Марії є у власності 30 гектарів, вона щаслива власниця 30 гектарів. Це по-перше. Якщо вона має вже кадастровий номер, ця земельна ділянка, якщо вона її захоче поділити, продати, заставити у банк, зробити оцінку, ніяких перешкод, ніяких пересторог нема. Різнокольорових актів, які не внесені в базу даних Національної кадастрової системи, вони фактично ніде не знаходяться. Їх можна переставляти будь-яким чиновником, який захоче їх хоч куди переставити, або зробити вигляд, що їх взагалі не існує. Із цим категорично не згоден Держгеокадастр Закарпаття. Мовляв, кадастровий номер отримати можна. Потрібно дотримуватись відповідної процедури оформлення. Я би не сказав, що кадастр не готовий. Людина може отримати кадастровий номер земельної ділянки. Повинні отримати дозвіл на розробку проєкту відведення, погодження через екстериторіальності, отримати погодження висновку екстериторіальності і потім присвоюється кадастровий номер. Наболіле питання зняття мораторію на продаж землі сільськогосподарського призначення обговорюють за круглим столом фермери, чиновники та експерти. Останні бачать вирішення проблеми у створенні земельного банку. Якщо він з'явиться, власники землі, які нею не користуються, зможуть отримувати за це депозитні кошти. Адже земля буде на депозитному зберіганні установи і банк змушений буде шукати інвестора.